Всім доброго дня, мої підписчики. Хочу сьогодні приготувати творожні кульки. Подивилася, як це робиться. Зараз почну готувати і показувати. В першу чергу поставлю на вогонь масло, щоб воно растительне розігрівалося, і заколочу тісто. От я поставила мисочку на вогонь, і масло зараз розігрівається. Начнемо далі. Беремо миску, висипаємо. Тут у мене 200 грам творога. Отак от. Висипала. Потім додаємо сюди на 2 яєчка. Так, додали 2 яєчка. Висипаємо ванільний цукор. Так як я люблю солоденьке, я ще просто обичного цукру добавлю. І десь грам 40-50 грам муки. Я зараз буду додавати по чуть-чуть, отак додавлю муку. Так. Ось ще є такий розпушувач. Зараз я висиплю його туди. Так, оце зараз отак. І одну пачечку. Ну, можна, у кого є сода, соду. У мене сода нема, у мене є такий розпушувач. Так, висипаю. Висипала. І будемо брати так, ложечку і щательно це все перемішувати. Ну, я потім гляну по цьому, як воно буде. По консистенції, може, даже ще можна мукичку буде додати. Я зараз перемішаю. Ділаємо так. Це все так перемішую. Це як ми замішуємо тісто. Мало муки, я зараз ще трошечки, мабуть, добавлю зараз. Добавляємо ще трошки мукички. Так, взяли таку досточку, положили мукичку. Так, тісто в нас готове. Беремо і крутимо такі шарики. Так, обмотуємо. Робимо такі шарики. Так, далі ми накрутили таких отак мукичку, шариків, у нас підігрілось масло, і ми акуратно раз. Два. Три. І отак вони жаряться. Зараз вони пожаряться, вони як перевертиші. Зараз будемо наблюдати, як вони так. Саме раз з однієї сторони жарились, з другої сторони зараз вони самі будуть переворачуватися. Наблюдаємо. Дивіться, бачите? Я там нічого не роблю, вони зараз самі гоп і переворачуються. Як перевертиші виходять такі інтересні штучки. Зараз трошечки поможу. Ось так. О. Будуть такі творожні кулечки. О, а ця сама перевернулася. Ну і піджарюємо. Так що я підготувала вон тарілочку, положила серветочку, щоб масло туди впиталося. Зараз покажу вам. От бачите, такі кулечки. Ой, в мене такі вони величенькі вийшли. Ну, звісно, олійки треба багато, але нічого страшного. Так, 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 так. Бачите, я трошки меншими їх зробила, і вони зараз жаряться. Вони самі, бачите, самі раз і переворачуються. От я вже три штучки приготувала, вилежала, щоб масло туди впиталося, щоб не були такі жирні. От взяла одну такий творожний шарик попробувати. Тісто готове, творог. І такі смачненькі. От бачите, все готово. 20 минут ділов
И сырные кульки готовы. Сейчас я все разломаю, покажу. Дивіться. Сейчас я попробую творожок. Можно еще потрусить сахарной пудрой. У меня немає. Дуже-дуже смачно. Всем приятного аппетита. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки.